19 година, і на цей час ми зібрали найбільш цікаві події та готові розповісти про них в ефірі телеканалу «Миколаїв». Добрий вечір. У студії працює Тетяна Філіпова. На початку програми анонс. Про війну на Сході у своїх книгах розповідають безпосередні учасники бойових дій, військові, а також волонтери і блогери. У Миколаєві презентували серію книг про події в АТО. Яким було та як змінювалося з часом українське народне вбрання? Лекцію-показ із демонстрацією автентичних костюмів влаштувала колекціонерка Майя Ернст. Спорт як основний спосіб здорового образу життя. З учнями однієї з миколаївських шкіл спортсмени ділилися своїм досвідом. У Миколаївському апеляційному суді триває слухання справи щодо масових заворушень в Одесі 2 травня 2014 року. Та чергове засідання було нетривалим. Чому? Дивіться у матеріалі. З 19 підсудних на засіданні присутніми були четверо – Долженков та Мефьодов, яких тримають під вартою, а також Ємельянов та Грищук. Інші 15 учасників процесу на засідання не з'явились. Тож прокурор Оксана Масько звернулась до суду з клопотанням розглянути доцільність проведення засідання в режимі відеоконференції спільно із Одеським апеляційним судом. Якщо вказані особи були повідомлені належним чином і не з'явились у черговий раз у судових засіданнях, я вважаю необхідно вирішити питання щодо їх примусового приводу у судове засідання до апеляційного суду і з'ясувати питання щодо проведення засідання в режимі відеоконференції, оскільки їх думку необхідно врахувати. Підтримали прокурора в цьому питанні обвинувачувальні та їх адвокати. Також підтримували проводити відеоконференцію. Я так само підтримую проводити відеоконференцію. Чому? Тому що багато обвинувачених дійсно не можуть приїхати фінансово. І ряд адвокатів працює по безоплатній правовій допомозі. Їм теж ніхто не відшкодує. Тому я вважаю це доцільно і це прискорить процес. Почувши клопотання сторін, суддівська колегія вийшла до нарадчої кімнати. Повернувшись, суддя Микола Міняйло ухвалив рішення про перенесення засідання, аби розглянути справу в режимі відеоконференції. Керуючи статтями 336, 405 КПК, апеляційний суд постановив клопотання адвокатів Рушанського, Прилєпського, Дацького на проведення судового провадження в режимі відеоконференції задовольнити, апеляційне провадження за апеляційною скаргою прокурора на вироки Ілічовського міського суду Одеської області від 18.09.17 року здійснити в режимі відеоконференції дистанційно судове провадження з апеляційним судом Одеської області. Апеляційний розгляд кримінального провадження перенесено на 11 червня 2018 року. Нагадаємо, 18 вересня минулого року Ілічівський суд Одеської області виправдав 19 учасників заворушень 2 травня в Одесі на Куликовому полі та біля будинку профспілок. Прокурор подала апеляційну скаргу. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Південний бух ледь не забрав життя 22-річної дівчини, яка стрибнула в річку з Варварівського мосту. На допомогу прийшли миколаївські патрульні та рятувальники. Про те, що у воді знаходиться молода дівчина, сповістили очевидці. За їх словами, вона, ймовірно, стрибнула з моста навмисне. Проте, опинившись у воді, дівчина намагалася виплисти на берег. Впала і удар був об воду, і бризки. У неї ноги були вищі води і голова. Я думав, що вона в рятувальному жилеті, і вітер почав нести туди, і вона ще руками допомагала собі. Прибувши на місце події, рятувальники у човні вийшли на воду, однак дівчина вже знаходилась на березі. Її витягли співробітники патрульної поліції. Капрал Андрій Мірошниченко проплив 20 метрів, аби врятувати дівчину. Спочатку я йшов, потім я зрозумів, що не достаю дна. Почав плити. Доплив, захватив її і поволочив в напрямку берегу. Після чого охоронець даного об'єкта поміг мені дістати її з води. Ми не давали їй втратити свідомість. Першу медичну допомогу дівчині надали рятувальники, а далі долучились лікарі швидкої. Постраждалу у подальшому передали лікарям. Усього для пошуку було задіяно 3 одиниці спеціальної техніки та 12 чоловік особового складу. Госпіталізували дівчину з попереднім діагнозом падіння з висоти та переохолодження. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Із військових у літератори. У приміщенні Миколаївської обласної державної адміністрації презентували серію книг про війну на Сході України. Автори – учасники бойових дій, волонтери і блогери.
Олексій Петров, колишній військовослужбовець, у своїй книзі «Кава з присмаком попелу» описав 16 місяців у лавах Збройних сил України. Розповідає, його книгу читають навіть у Росії. Мені, як військовослужбовцю, приємно, звісно, що наші книги починають читати в Росії. Мені, як військовослужбовцю, приємно, що наші книги починають читати в Росії. Всі книги, які представлені про війну, ці всі книжки вже є в Росії. Тобто їх купують, привозять у подвійних валізах. Народ читає, починає думати, тому що картинка відрізняється. Картинка, яку показують їх новини про бандерівців, фашистів і так далі. І картинка, котру вони читають. Мартін Брест презентував книгу «Піхота». У цьому творі майже немає авторського вимислу. Мартін каже, писати було легко, треба було тільки встигати занотовувати побачене. Вся книжка написана за исключением нескольких рассказов. Вся книжка за винятком кількох оповідань написана чітко про те, що було і звідки було. Тому вигадувати нічого не довелося, все саме так і відбувалося. І основна мета видання, конкретно «Піхоти», у мене вона завжди одна. Я дуже чітко її розумів і через це став писати книгу. У мене є улюблена фраза. Коли цей світ закінчиться, ім'я української піхоти повинно бути у титрах. На захід завітали близько сотні людей. Антон Соколов, діючий військовослужбовець, був учасником Майдану, а в 2014-му пішов добровольцем на війну. Каже, придбав книгу, тому що автор описав реальні події. Ця книга є розповіддю про нас, про таких людей, котрі були на передовій і котрі залишаються на передовій. Це не брехня, це є достовірна інформація, навіть не інформація, а проведені співбесіди з бійцями. Організатори розповідають, запрошували письменників давно. Ми довго ганялись, хотіли, щоб вони приїхали. Не побоюся цього слова, це один з найпотужніших складів. 7 чоловік приїхали презентувати свої книги. Письменники кажуть, влада не допомагає їм видавати книжки. Втім, запевнили, і надалі друкуватимуть їх самостійно. Подальша літературна діяльність залежить тільки від натхнення. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. До сотої річниці Української революції презентували книгу, де висвітлюються події тих років. Видання отримало назву «Миколаївщина. Нариси історії революції 1917-1921 років». Видання – результат співпраці миколаївських істориків. До створення книги долучились 10 науковців. Керувала групою авторів директор обласного архіву Лариса Левченко. Більша частина тиража піде на управління освіти і управління культури для поширення цих примірників школами, бібліотеками і так далі. Ця інформація буде корисна насамперед для вчителів, для проведення уроків, для організації якихось круглих столів. Цікавляться виданням і студенти, які вивчають історію. Юлія каже, така книга стане в нагоді в навчанні. Тому що ця книга – це систематизація миколаївських істориків, це, безсумнівно, це систематизація і дослідження того матеріалу, яке робить простішим процес вивчення. Тобі вже не треба там вивчати 10 книжок, а краще взяти одну, в якій все дуже детально вже описано з висновками. Ілля Залінський навчається на історичному факультеті Чорноморського національного університету. У майбутньому планує працювати за фахом. Каже, вибрав для себе таку професію, адже впевнений, що є ще багато невідомих фактів в історії України. В принципі, білою плямою однією великою є собою феномен Української Народної Республіки, тому що, сторіччя вже відзначаємо, але радянська історіографія, вона не зосереджувалась на громадських діячах того часу, вона не зосереджувалась на тих подіях, які були тоді. Тому зараз це як ніколи актуально. Книга вийшла накладом 1000 примірників. Зараз автори цього видання працюють над наступною. Планують створити збірник документів. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Подивитися, торкнутися і навіть приміряти старовинне українське вбрання змогли учасники лекції показу «Український народний костюм». Її для миколаївців організувала колекціонерка з Дніпра Майя Ернст. Як розповідає колекціонерка, спочатку й не гадала, що збиратиме одяг, адже її цікавили насамперед прикраси. Зібрати перший стрій змусив випадок.
Я зрозуміла, що якось це не солідно, треба щось мати хоча б один якийсь повний стрій, щоб показувати прикраси. І так в мене забирався перший стрій до тої виставки, це було вже 3 роки назад. А взагалі то головна мета – зберегти, поки воно ще є, і показувати людям, щоб вони справді знали, скільки в нас різноманітних цих є регіонів, речей. Костюми представляють 7 регіонів України. Гордість колекції – майже повний костюм місцини, яка на сьогодні є районом Дніпра. Всі речі в колекції автентичні. Їх створювали, носили, передавали з покоління до покоління. Майже все, що є в колекції – це початок ХХ століття і до Першої світової. Це перша половина ХХ століття, але є деякі речі, це кінець ХІХ століття. Тут треба розуміти, що текстиль він не довговічний, текстиль – це речі з сільського побуту, бо саме село у всьому світі є колискою традиційної культури. А вдягатися українські жінки вміли. Колекціонерка показала сорочки, плахти, прикраси, речі вишиті купованими нитками, зроблені з дорогої тканини, намиста прикрашені срібними монетами. Жінки не економили на собі. І все можна було не тільки роздивитись, а й вдягти на себе. Одяг з Полтавщини, Одещини, гуцульський стрій – все різниця кольорами, фасонами та способами одягати. І мені вдалося побути моделлю на показі і приміряти на себе одяг покуття. Це Івано-Франківська область. Але до того, як пройтись у цьому костюмі по залу, його потрібно вміти одягти. І тут без сторонньої допомоги не обійтись. І не тільки через те, що треба знати і вміти одягати покутський стрій. Такі елементи, як плахта і крайка, пояс, самі вдягти важко. А підкочена плахта – це староукраїнська інтерпретація міні-спідниці. Подивитись на старовинний одяг прийшли вихованці етнографічного гуртка. В цей час цікавлюся різним вишиванням і одягом українців, тому що представляла роботу на конкурсі, тобто рушник, тому що на ньому багато різних символів цікавих і цікаво дізнатися, що вони означають. У нас діти, вони вивчають народознавство, етнологію, етнографію. І це ваша оця лекція, ну просто, ви знаєте, як дарунок такий. Майя Ернст поділилася й своєю мрією. Бажає не тільки зібрати однострої усіх регіонів України, а й показати свою колекцію у визволеному українському Донецьку. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні визначали кращого знавця. 2 дні в Миколаєві тривав фінальний етап чемпіонату України з гри «Що, де, коли». На турнірі побувала і наша знімальна група. Етап, що відбувся у нашому місті, мав визначити чемпіона України. Команди грали у так званий спортивний варіант гри «Що, де, коли». Від телевізійної версії він відрізняється кількома чинниками. В телевізійному варіанті грає лише одна команда, 11 запитань. Все це знімає телебачення, це шоу. А у нас тут все по-чесному, все спортивно. Зараз в турнірі в цьому сьогодні грає 43 команди, 90 запитань, 6 турів по 15. І та команда, яка набере найбільше за підсумками 2 етапів, перший був в грудні в Дніпрі. Ліга всеукраїнських клубів існує з 1998 року, тож знатоки зібрались на чемпіонат вже в 20-й. І щороку чемпіон змінюється. Тож минулорічні переможці команди «Мінус один» з міста Києва приїхали не просто пограти, а й спробують підтвердити свій титул. В минулому році ми, власне, перемогли. Це нам нічого не принесло, але ми з'їздили на чемпіонат світу і посіли там 8-е місце. Вийшли до фіналу і дуже цьому раділи. Своїми суперниками «Мінус один» вважають теж столичну команду. Це «Кесіцкер». Команда існує 10 років, а назва люксембурзькою мовою означає «їжак». Капітан команди каже, що вона відповідає їхньому стилю гри та амбітним планам. Ми спробуємо це довести. А можливо, спробуємо довести їм, що це вони наші суперники, а не ми їх. Дуже сподіваємось. Там хочеться поїхати на чемпіонат світу щодо коли, у статусі чемпіонів України. Турнір розпочався, ведучий зачитував запитання, а знатоки протягом хвилини шукали на них відповіді. Швидкість тут на результат не впливала. Судді враховували лише точні відповіді. Деякі з них вимагали від учасників розумітися на філології, історії та літературі. За 2 дні знатоки відіграли 10 годин турніру. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Аерокікбоксинг, боротьба та легка атлетика. В одній з миколаївських шкіл організували спортивний майстер-клас. Там побувала і наша знімальна група.
Я обираю здоровий спосіб життя. Саме так називається програма, в рамках якої було організовано спортивний захід. Мета – залучити школярів до спорту. Ми проводимо це для того, щоб діти були більшою мірою залучені до здорового способу життя, залучені до спортивних секцій, де вони зможуть стати цілеспрямованими, впевненими в собі, знайти здорове коло спілкування. Це долучення до спорту, до організації свого дозвілля і формування здорового способу життя. Для школярів організували кілька показових виступів. Серед тих, хто продемонстрував спортивні навички – Дарина Кубіцька. Дівчинці 8 років, і половину життя вона займається аерокікбоксингом. Розповідає, тренуватися доводиться кожного дня, але щоразу заняття приносить задоволення. Там цікаво. Це нібито під музику б'єшся з невидимим супротивником. Ольга Тимченко після завершення активних виступів в аерокікбоксингу працює тренером. Каже, цей вид спорту не тільки видовищний, а й дуже корисний. Цей вид спорту направлений іменно на розвиття. Цей вид спорту спрямований на розвиток координації, гнучкості, спритності. Задіяні всі групи м'язів. Після перегляду майстер-класів розпочалися змагання учнів. Участь брали школярі 5-8 класів. Їх розподілили на 3 команди, які виконували легкоатлетичні вправи. Фінальний конкурс – перетягування канату. В емоційній боротьбі перемогу здобула команда «Патріот». Все чудово, все добре. Задоволений цими змаганнями, найскладнішим був конкурс. Це коли ми стрибали через скакалку. Там скакалка була надто маленька. Було дуже важко стрибати. Всі команди отримали медалі та грамоти. Організатори готуються до проведення подібних заходів і у інших школах міста та області. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Цей сюжет завершив сьогоднішній випуск новин. Інформаційну картину дня понеділка, 23 квітня, надали вам журналісти телевізійних новин Миколаївщини. Бажаю вам приємного вечора. До зустрічі в ефірі.